32-ту річницю незалежності України відзначили в Тернополі. Фільм про бійців 105-ї окремої бригади територіальної оборони презентували в Тернополі. Паломники 6 днів йдуть від Кам'янця-Подільського до межі з Тернопільщиною. 32-ту річницю незалежності України відзначили на Майдані Волі у Тернополі. Захід розпочався із виконання державного гімну. Його заспівав заслужений артист України Борис Репка. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Священики разом з тернополянами помолилися за перемогу України. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Загиблих за волю України вшанували хвилиною мовчання. Далі підняли державний прапор, підписаний військовими 44-ї артилерійської бригади, які зараз захищають Україну. Військових, правоохоронців та рятувальників нагородили грамотами та відзнаками. Медаллю «За службу Україні» нагороджено полковника Клімова Євгена Петровича. Ситуація в Тернопільській області. Служу українському народу. Служу українському народу. Тернополянка Олександра Копач отримала посвідчення борчині за незалежність України. Жінка розповідає, брала участь у підготовці всеукраїнського референдуму у 1991 році. Олександра також була лікаркою-волонтеркою Революції Гідності на Майдані у Києві. Я лікар-кардіолог-волонтер організації солдатських матерів України в Тернопільській області. Ми не можемо здати нашу країну, ми не можемо дати знищити націю, захопити землю і знищити державу. На захід, народжені вільними, також прийшов тернополянин Михайло Яцура. Розповідає, його батько воював в українській повстанській армії та був політв'язнем радянських таборів. Народився 21-го року, а почалося 38-му році. Він ще не будучи дорослим, його закидують камеру смертників. Тут, в Тернополі, де була обласна міліція, після того йому сказали, нікуди, бути в своєму селі Кутузові. Не дивлячись ні на що, хлопці пішли старші, і він за ними. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ці дві нагороди президента України вручили родинам військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Зокрема, орденом «За мужність» посмертно нагороджений старший лейтенант, командир взводу вогневої підтримки Федір Кутузяк. Нагороду вручили його дружині та дочці. Він працював в міліції. Після повномасштабного вторгнення він не міг сидіти осторонь. І зразу пішов в військкомат. По стану здоров'я йому відмовили. Він добровільно сам поїхав в Київ, записався в тероборону місцеву. Добровільно пішов на це завдання. Донька Юлія каже, пам'ятає останні слова тата. Коли він йшов на то завдання, він нам сказав, що їде Наполеон Десну. Я так собі запам'ятала. Останніми його словами були: «Добре, Юльчик, люблю тебе». Тато завжди був опорою, підтримкою для нас з мамою. Він завжди нас захищав. Він був таким гордим таким чоловіком справжнім. Так. Я в них була одна, він дуже сильно мене любив. Можна сказати, навіть більше життя. Також 13 військовослужбовцям посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Серед них Микола Миколів. Його дружина розповідає, чоловік загинув в червні під Бахмутом в районі населеного пункту Берестове. Загинув мій чоловік Миколів Микола Іванович 13.06.23 року під час артобстрілу противника. На жаль, його поранення були несумісні з життям і не змогли його врятувати. Його і ще декількох хлопців. Загиблого воїна залишилося двоє синів, їм 10 та 12 років. Старший Олександр каже, любив з татом рибалити і грати в шахи. Шахмати він навчив, кидати вудку теж він навчив, малювати трохи я вчився.
трошки так. І трохи тато помальовував. І уроки теж тато вчити допомагав. Я дуже радий, що я син героя. Я пишаюся своїм татом, я з ним скучаю, сумую дуже сильно. Хочу подякувати, що не забули за нього, що вшанували його. Він вірив в перемогу, йшов до неї. Також звання почесний громадянин міста Тернополя присвоєно громадсько-політичному діячу, учаснику національно-визвольних змагань, 92-річному Ігору Олещуку. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополяни та гості міста, які одягнули вишиванки, безкоштовно їздять громадським транспортом. Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, сьогодні проїзд безоплатний з нагоди Дня Незалежності. Кондуктор сказала, що сьогодні безкоштовно приїдемо. Дуже приємно за таку повагу. А чому безкоштовно, сказав кондуктор? Тому що ви вишиванці. Всі, хто їде в вишиванці, всім безкоштовно, незалежно від віку. А вишиванку часто вдягаєте? Так, на день прапора одягала вчора і день вишиванки, коли у травні місяці. Ну і так на свята, до церкви. Дмитро Кидалюк розповідає, безкоштовний проїзд йому, як ветерану російсько-української війни, забезпечують пільги. Але до носіння вишиванок ставиться позитивно. У мене ціла шафа, у мене 24 штуки. Різних вишиванок. Я дуже патріот. Я взагалі люблю людей, які вишивають. Ольга Грабовик працює кондукторкою в тролейбусі. Жінка розповідає, не всі пасажири знають про безкоштовний проїзд. На зупинках кажемо, що всі, хто в вишиванках, сьогодні їдуть безкоштовно. А чи багато людей в вишиванках в громадському транспорті? Я б не сказала, що дуже багато, але їздять люди. Немає багато, так як переважно на 28 серпня. Там більше їздять людей. 17-річний Роман Корінь сьогодні без вишиванки. Маю вдома вишиванку, але забув вдома, не знав, що це сьогодні такий день. Якщо на наступний раз буду знати, буду вдягати і буду їхати так на вишиванці безплатно. Коли їду до села, там до бабусі, або там, знаєте, коли свята такі є, от Пасха або таке, то вдягаю, дуже мені подобається так. Вишиванка, я люблю вишиванки вдягати. Також безкоштовний проїзд для людей у вишиванках буде 28 серпня з нагоди Дня міста, розповіла Мар'яна Зварич. За її словами, таку ініціативу міська рада реалізовує 10 років поспіль. З травня місяця я вже у Збройних силах України. Я працювала майстром вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Я навчала студентів 10 років. Це частина історії Марії Щербан у документальному фільмі про війну «На день ближче до перемоги». Я звичайний кухар, який готувала. Я там була 4 місяці, я недавно тільки 2 тижні приїхала з Харкова. Дуже важко бути там, зовсім інакше давати інтерв'ю там. Коли ж ти тут в спокої дивишся, і надзвичайно переживаєш за інших так само солдатів, слухаєш їхні розповіді. Дуже важко. У зйомках взяли участь військовослужбовці та військовослужбовиці 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Серед них командир механізованого відділення Микола Грушецький. Він – хореограф. До повномасштабного вторгнення Росії Микола був головним балетмейстером обласної філармонії. Взагалі дуже шокований, що про нас знімали, бо ми такі прості хлопці, ми там не супер якась еліта чи ще щось, там прості хлопці, хто звідки, як тут вже і в фільмі говорилося, і прості робочі танцюристи, так як я, і співаки, музиканти, трактористи, всі. Ми навіть не уявляли, що про нас можуть знімати фільм. Фільм знімали на Харківщині та Тернопільщині. До нього увійшли 16 історій. Це розповіді військовослужбовців та військовослужбовець, волонтерів, а також рідних загиблих бійців. Знімальна команда працювала безкоштовно, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю 105-ї окремої бригади територіальної оборони Юрій Кульпа. Оператори, режисери, монтажники працювали безкоштовно. Вони відгукнулися за першим покликом, тому що розуміли, що мова йде, чим я можу наблизити перемогу, чим я можу сьогодні допомогти суспільству. Цей фільм ми плануємо за короткий час демонструвати у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ТРО Медіа. Станом на сьогоднішній день ми хочемо здійснити ще декілька допрем'єрних показів і взагалі провести прем'єр для того, аби консолідувати наше суспільство і показати власне його в тих організаціях, де працюють військовослужбовці і герої нашого часу. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
і помсту над беззаконом. Колона парафіян Української православної церкви Московського патріархату йде хресною ходою до Почаївської лаври. Вона наближається до межі Тернопільської області. Серед прочан – чоловік з Рівненщини, який представився раб Божий. Розповідає, загалом колона йде вже 6 днів, а він приєднався день тому. Каже, ходу сповільнює те, що в деяких населених пунктах їх не пропускають люди. Чи не боїтесь ви ракетної небезпеки? Дивіться, якщо Бог попустить, то й під кроватю не заб'ють. І та ракета й туди прилетить, де б не сховався. Але якщо по Божому віриш, що тебе захистить, ти захистить. Але якщо буде така участь, наприклад, десь там загинути чи що, значить Бог так розпорядився. На Лановеччині їх чекають поліцейські та мітингувальники з Тернопільщини. Ми за Україну. Ми проти ходи, яка зараз рухається із Ямполя, що знаходиться в Хмельницькій області, в нашу Тернопільську область. Ми проти цієї ходи, тому що у нас війна російсько-українська, якщо люди ще пам'ятають, що у нас війна. І це є дуже велика небезпека для України, тому що ми не знаємо, хто серед цієї багатотисячної, можливо, не багатотисячної, не знаю, я їх не бачила, скільки там їх є, але кажуть люди, що є за 4 тисячі. Хто там є серед них? Нагадаю, пішу ходу паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври заборонили. Таке рішення прийняли 11 серпня під час засідання Ради оборони області. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Адвокат Віталій Вітів прокоментував заборону так. Заборона прийнята відповідними органами і вона покликана спонукати дотримуватися положень чинного законодавства та дотримуватись правопорядку в умовах воєнного стану. Саме виходячи з умов воєнного стану, Рада безпеки та обласна рада та місцеві ради приймають рішення про обмеження певних конституційних прав на деякий період. Це аналогічно комендантській годині, оскільки існує необхідність у воєнний стан прийняти відповідні заходи. У Великій Березовиці відбувається благодійний турнір з міні-футболу. У ньому беруть участь 12 команд. Про це розповів співорганізатор заходу Максим Королішин. За його словами, зібрані кошти передадуть на потреби військовослужбовців. Це перший матч турніру. Павло Калита забив 2 голи у ворота суперника. Наша команда «Фарт», грали ми проти ОПГ «Березовиця». То було досить важко, але змогли знайти 2 гола і перемогли. Рішення було спонтанне, за 2 години мені сказали, що буде гра. А які враження від гри взагалі? Та позитивні, під турнір на підтримку ЗСУ, чому би і ні. Кошти підуть нашим воїнам, то тільки позитивні. Роман Чепіль – воротар команди ОПГ «Березовиця». Його команда у цьому матчі програла. О, суперники – моцні хлопи. Капець. Ми програли спеціально, ми потім ще зустрінемося, ми їм покажемо. Наша тактика – перше програти, а потім дати трошки гри пограти. Та ні, це жарти. Я думаю, що в нас справді така дружня атмосфера, але ми нікому не піддаємося. Хороша команда, справді дуже сподобалося, як вони проти нас грали, є чого в них повчитися. Думаю, що ми зробимо висновки і вже наступну гру зіграємо набагато краще. Співорганізатор заходу Максим Королішин розповідає, турнір влаштували, аби допомогти друзям на передовій. Зібрати кошти для наших хлопців – це головна мета. Зібрати на їхні потреби військові, зібрати навіть тих самих 5 тисяч, ще це є щось, чим нічого. І передати їм, щоб вони скупились то, що їм потрібно найбільше зараз на фронті. За словами організаторів, такі змагання проводять вже вчетверте. Сьогодні вдалося зібрати майже 20 тисяч гривень, розповів Максим Королішин. За його словами, восени планують провести ще один турнір. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.